Міністр закордонних справ Вадим Пристайко дав згоду на так звану формулу Штайнмаєра щодо врегулювання ситуації на окупованій частині Донбасу. Про це він заявив на спільному засіданні парламентських комітетів з євроінтеграції та закордонних справ. За словами очільника МЗС, про так звану формулу домовилися ще 2 вересня на зустрічі радників Нормандської четвірки. Однак тоді йшлося про погодження тексту формули, а не її офіційного затвердження з боку держави. Пристайко також наголосив, що для проведення виборів на окупованій частині Донбасу спочатку мають бути створені безпечні умови. Як відомо, Російська Федерація вимагає від України офіційного підтвердження формули Штайнмаєра в якості умови для зустрічі в нормандському форматі. Нагадаю, так звана формула Штайнмаєра передбачає можливість проведення виборів в ОРДЛО, а також політичну та економічну автономію і повну амністію бойовикам. Формула Штайнмаєра, яка обговорена і погоджена, зокрема, і мною, як представником України 2 вересня, радники Нормандської четвірки домовились про конкретний текст, в якому написано, що закон про особливий статус вступає в дію в попередньому форматі, є, напевно, правильне слово, на момент проведення виборів. І остаточно цей закон набуває сили в момент, коли ОБСЄ в ДІПЛ приймає рішення про те, що вибори, які відбулись у відповідності до високих стандартів ОБСЄ.